лежу вже другий раз. До того не болів цією болезнью, а зараз болію. Хмельничанин Андрій Мельник – один із пацієнтів урологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Перебуває чоловік у хосписній палаті. Каже, роботою медперсоналу задоволений. Відношення лікарів хороше, медсестер хороше, санітарочки обирають дуже прекрасно. Чистота, порядок, ну як щось заболить, любовремі оказують допомогу. Хосписних палат в урологічному відділенні Хмельницької міської лікарні дві. Кожна розрахована на двох пацієнтів. Є такі і в місцевому терапевтичному відділенні. Терапевтичному відділенні ці хворі знаходяться в палатах двохмісних, трьохмісних і чотирьохмісних. Терапевтичне відділення номер один зроблено прекрасний ремонт. І ми стараємося цей контент хворих забезпечити. На утримання таких хворих окремої статті немає, кажуть у лікарні. Немає в області й повноцінного хоспису. І з'явитись він може у Хмельницькому. Нині обирають місце, де можна розмістити 15 ліжок. У нас зараз є кілька приміщень, які ми розглядаємо під створення хоспису. Крім того, ми плануємо створити виїзну бригаду паліативної хосписної допомоги, яка би виїжджала і надавала таку допомогу на дому. Скільки потрібно грошей, аби створити хоспіс, ще не підрахували. Та головний медик Хмельницького Борис Ткач прогнозує, профінансувати це лише з міської скарбниці нереально. За бюджетні кошти це трохи важко зробити, через те ми звертаємося до всіх і благодійників, і підприємців, і просто небайдужих людей. У нас відкритий вже рахунок для благодійних внесків на розвиток хосписної паліативної допомоги. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.